Найголовнішою темою зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу перед початком Генасамблеї ООН буде напад Росії на Україну та економічний ідеальний шторм, який війна викликала в усьому світі. Сразу хочеться збіжати із цієї країни, в любую країну абсолютно. Про це в Нью-Йорку заявив високий представник ЄС Жозеп Борель. Це буде найважливіший тиждень в ООН. Україна буде найважливішою темою. Україна бореться, б'ється, але вона зазнає бомбардувань та ракетних обстрілів. Та й решта світу вражена зростанням цін на енергію, на продовольство, а також високими обліковими ставками. Ми можемо сказати, що це ідеальний шторм, де високі ціни на енергетику та продовольство, спричинені війною, створили фінансову кризу, яка вразила всіх, сказав Борель. Ми, європейці, маємо більше взаємодіяти з рештою світу та обговорювати ці проблеми. Ми будемо дивитись, як протидіяти російському наративу та переконати людей, що не санкції спричинили ці проблеми, а війна Росії проти України, наголосив високий представник ЄС. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, має бути з нами на зв'язку. Пане Вадиме, чи є ви з нами? Так, доброго дня. Пане Вадиме, мої вітання вам. Хочемо, власне, поговорити з вами про, для початку, про Херсонщину. Чи можна говорити про те, що світить або вже є для росіян там, не хочу казати котел, але якесь певне оточення, коли вони, по суті, затиснуті до річки, переплисти її чи перебратись через неї не можуть, а з іншого боку наші збройні сили. Що вам відомо? Ну, поки що можемо говорити тільки про те, що говорила і Генштабі оперативного командування «Південь», про те, що фактично вся ця частина Херсонщини взята під вогневий контроль. І це значить про те, що логістика неймовірно ускладнена для російських військ. З іншої сторони, справді, там є достатньо велика кількість і техніки, і живої сили. І, на жаль, великі території там заміновані, наскільки мені відомо. Тому в даному випадку можемо говорити справді про те, що вони в такій собі напівпастці, але з іншої сторони говорити про те, що завтра ми звільнили Херсон, ну поки що, на жаль, цього не доводиться говорити. Поки що ще рано про це казати. Але вогневий контроль насправді на цій території повністю взяти. В цьому разі, як говорить наше командування. Тобто в них зараз один вибір – або вмерти, або здатися? Ну, або втікати. Тобто, в принципі, інших варіантів у них немає. Важлива інформація від Інституту вивчення війни, пропоную її також обговорити. Контрнаступ український здіймає паніку. І тут увага, тут дуже важливо зрозуміти серед кого? Серед вищого керівництва військового. Тобто не просто бійців, які безпосередньо перебувають на позиціях, там проблеми з моральним духом, як пише Інститут вивчення війни, але тут акцент саме йде на керівництво, тобто на керівній ланці, яка віддає накази. Наскільки це важливо зараз розуміти, що такий процес є? Ну, дивіться, ми можемо чітко говорити про те, що зараз на Донбасі взагалі російська армія де-факто не воює, воює ЧВК Вагнер. Тобто, по суті, боєздатність російської армії, да, багато в чому вона харківським наступом підірвана, і багато в чому справді є повна деморалізація в генералітеті в зв'язку із цілою низкою подій, але останнє, звичайно, це харківський прорив. Щодо того, як буде далі розвиватися події, поки говорити складно, але ця деморалізація, звичайно, вона багато в чому працює нам на руку. Хоча, знову ж таки, я дуже не хотів би, щоб ми займалися закидуванням і вже проголосили про те, що все, вони здалися. Ні, на жаль, цього ще немає. Але, по суті, можливо, вам відомо, якщо аналізувати ті повідомлення Інституту вивчення війни, британської розвідки, як зараз управління, власне, військами російським відбувається? Тому що повідомлення такі дуже цікаві, власне, про те, що ледь не сам Путін віддає накази, як діяти армії, там Шойгу десь прибрали, це так званий міністр оборони Росії, повна дезорієнтація, власне, керівної ланки середньої військової, тому що, ну, це таке совєтський тип управління. Я не приймаю рішень, я чекаю, поки мені скажуть, що робити, власне? Що знаєте про це? Ну, десь в цілому, от я думаю, що десь в цьому напрямку абсолютно правильно думати, що саме десь так і відбувається. Багато в чому Путін взяв на себе керівництво армії, Шойгу давно вже нічим не керує, Герасимов давно вже нічим не керує, спочатку поставили Дворникова, наскільки я розумію, теж відсторонений від управління армії. Тобто там йде достатньо висок, велика чехарда в Генштабі і з тим, хто
розробляє операції, хто віддає команди і так далі. Але, знову ж таки, ще раз кажу, інерція достатньо велика, і говорити про те, що ну, вже все, от вони поплили, у них повний розградіяж, ну, на жаль, теж не доводиться. Так, да, є проблеми. Поки що ці проблеми дозволили, ну, і плюс, звичайно, майстерність українського керівництва. Це абсолютно треба віддати належне, і колись я впевнений, що ця операція харківська буде вивчатися в вузах. Точно так же, між іншим, як і оборона Маріуполя. Але дало можливість там зробити ці прориви. Але, знову ж таки, іще не все настільки погано в російській армії, щоб ми вже почали говорити «Ура!» якісь там реляції. Але, в принципі, для нас це виграшно, що вони від цього совєтського типу не відходять і все тримають його, цей дух Радянського Союзу, своїй армії. Ну, вони не можуть його зараз на марші поміняти. Вони робили спробу це зробити кілька років тому. Потім не зробили його, по суті, повернулись до радянського типу, і це, звичайно, величезний плюс для нинішньої ситуації на території України. Добрі новини маємо зранку з поки що окупованого Мелітополя. Тимчасово повідомляється про два вибухи потужних там. Чи відомо вам, власне, чи знов це на аеродромі, чи це вже в самому місті якісь подробиці? Поки що немає подробиць, поки що знаємо тільки, що було два вибухи. Говорять про те, що це було не по оперативному штабу, але більш детальна інформація, і насправді, чи це оперативний штаб, чи це щось інше, будемо розуміти трошки пізніше. Оперативний штаб – це, власне, там, де керівництво якесь сидить. І людей, які відповідають за, власне кажучи, цей напрямок. Добре. Я ще з вами хочу поговорити про історичні заяви бойовиків з Донецька і Луганська, поки що окупованих. Вони заявили про те, що буцімто треба терміново проводити так званий референдум вже і зараз про приєднання до Росії. В чому замисел? Ми розуміємо, що ця ініціатива, ясно, не від них самих виходить, а з Москви. В чому задумка Росії зараз? Ну, я можу сказати тільки свою точку зору. Тобто мені здається, що станом на зараз, що відбулося протягом останніх кількох днів. Останні 2 тижні Путін мовчить, Путін не дає жодної вказівки. В принципі, система, яка вертикально побудована, вона не може просто розуміти, що й робити далі. От, власне кажучи, заяви про референдум, який почався з Луганщини, можна говорити, слідкуючи за тим, як розвивалися події, як потім через деякий час Донецьк приєднався, потім і Херсон заявив про те, що вони будуть проводити щось подібне. Тобто це таке своє примушування Путіна до більш радикальних дій. Тобто Путін мовчав, Путін тримав паузу, Путін не давав ніяких вказівок. І тут, судячи по посередкованих речах, тут просто Путіна ставлять перед фактом, що ми повинні, що росіяни повинні проводити референдум, і після цього, після приєднання цих територій, Путін буде змушений робити мобілізацію. Тобто так звана партія війни, партія ястребів поступово починає передавлювати ситуацію в Кремлі. Зараз подивимося, як будуть розвиватися події, які заяви буде робити Пісков, які заяви буде або не буде робити Путін. Думаю, що ніяк заяви, що робити не буде. Але це така собі примушування Путіна до більш радикальних дій. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.